Жертовник та кам'яних баб знайшли дніпровські археологи. Такий історичний спадок знаходився в посадці П'ятихатського району. Це гранітна стела, на ній ще можна розгледіти риси обличчя. Вона доби енеоліту. Того ж часу і цей жертовник. Ця річ могла використовуватися як жертовник для принесення жертв богам. Були варіанти, що це поїлка для худоби, проте витрачати такі величезні зусилля на те, щоб видовбати з цього каменя таку поїлку, в яку влізе 15-20 літрів води, це нерозумно просто. Серед всього археологічного вилову найціннішою вважають ось цю скіфську стелу. Археологи датують її 7-5 століттям до нашої ери. Чітко виділені голова, плече, перехідне плече. За плечем іде рука, ось випукла така рука, видно. Якщо дивитися із цієї сторони, з цього боку, то видно шийну прикрасу, гривну. Характерно для скіфських статуй. Враховуючи всю нашу колекцію кам'яних баб, в основному вони половецькі, тобто близько 70 – це половецьких кам'яних баб. Скіфських у нас 6, це 7, тому що скіфські вони зустрічаються рідко, це зазвичай чоловічі кам'яні стели, і дуже пощастить, якщо колекція музею, якщо вона нараховує хоча б одну скіфську стелу. У нас їх буде вже 7. Усі 3 експонати археологи знайшли під час своєї традиційної експедиції селами нашого регіону. Натрапити на стели допомогли місцеві мешканці. Поки що це тимчасово вони тут знаходяться. В першу чергу над ними будуть працювати реставратори. Вже сьогодні ми показали реставраторам, і необхідні роботи по консервуванню будуть проводитись. Після цього, звичайно, їм треба окреме помешкання з дахом. Зараз кількість кам'яних баб у колекції музею наближається до відмітки у 100 експонатів. Археологи кажуть, що вже знають, куди поїдуть за ювілейною і коли привезуть, влаштують свято для дніпрян. Ольга Сидоренко, Дмитро Солодовник, про Дніпро сьогодні.